Вітання, друзі, мене звати ви Вона фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 5 вересня, це четвер, і ми підб'ємо підсумки минулої доби. Е, хоча сьогодні навіть буде таке радше дещо узагальнення, тому що таких значних е, якихось рухів, про які варто повідомляти, їх не відбувалося окрім як. Триває загрозлива ситуація на вугледарському напрямку. Про що я дуже детально з усіма стрілочками, з усіма картами, описував вчора. Тож не полінуйтеся, друзі, зайдіть у вчорашнє зведення за 4 вересня і дізнається детальніше про те, що відбувається під Вугледаром. А я би хотів розпочати сьогодні. Ну, найперше зверненням до вас, щоб ви підтримали вашими подобайками цей огляд. Також підписувались на нас і писали коментарі. Ну а по-друге, тим, що напевно мало відбутися ще кілька днів тому, коли розпочинався місяць вересень, підбиттям підсумків серпня, і в цьому контексті. Дуже правильно і влучно зробив таку таку аналітику Олександр Коваленко, оглядач групи інформаційного спротива. Тож я скористуюся його інтелектуальною працею. Вам зараз продемонструю одну цікаву карту, яка показує: а скільки ж реально окупанти просунулися за серпень, точніше не за серпень, перепрошую, за літо, і тут потрібно підбивати підсумки не лише серпня, а цілого літа, тримісячної кампанії, яка направду, я нагадаю, мала бути. Дуже тривожною для нас часів яр очікувалася битва за часів яр, можливо, куп'янськ очікувалася битва за нього в ході літньої кампанії, про яку дуже багато російська пропаганда складала ну таких можна сказати навіть легендарних очікувань від їхньої другої армії світу. Але по факту, що в що перетворилася літня російська кампанія. Олександр Коваленко показує: це був наступ в основному на Покровському напрямку. Отже, ось, подивіться на цю карту. Він. Такою кривою окреслив всі ті точки, де росіянам вдалося за три літні місяці просунутися з очеретинського напрямку, фактично від самого очеретиного, яке було взяте ще в середині квітня, і відтоді росіяни почали ось цей свій поступ на Покровському напрямку. Отже, там було і веселий, там було і прогрес, Сергіївка, Желанне, Орлівка, Новогродівка. Врешті-решт, яка є тим останнім рубежем, який впав в сукупності? Це 21 кілометр. Чи багато це чи мало? Ну так правду, що це напевно багато з огляду на те, наскільки це щільна лінія фронту, наскільки доводиться через пробуватися через реально ряди нашої оборони, якою б вона не була наших укріплень, якими б вони не були щодо всього різного є нарікання, так і щодо достатності військ, і щодо укріплень на цьому напрямку. Але я найперше веду і кажу про те, друзі, що 21 кілометр при всіх тих. Найбільш негативних сценаріях та прогнозах, які лунали з вуст, ну навіть оптимістично налаштованих проукраїнських аналітиків, що росіяни можуть зав'язати бої, наприклад, за Куп'янськ, чого не сталося, за борову чого не сталося, за Сіверськ, чого не сталося, за часів яр, що сталося, але часів яр, решті-решт, решт, так окупантами і не узятий. Відповідно, просування. Виключно межах цієї страш... страшенної кампанії Росіян відбулося на покровському напрямку 21 кілометр. При цьому які втрати окупантів? От, ви бачите, це скріншот якраз такий з посту Олександра Коваленка. Особовий склад: 107 тисяч 520 тіл. 107 тисяч за три місяці окупанти втратили. Це просто ну, фантастичний рівень втрат. Фактично, ми можемо говорити, от, ділячи ці 107 тисяч на 21 кілометр, на вскидку, що на кожен кілометр росіянам потрібно 5 тисяч тіл своїх військовослужбовців от просто так от штабелем покласти. 5 тисяч тіл на один кілометр якщо е, ну, це фактично можна реально таку вервичку з усіх тих тіл які які покласти, викласти вервицею, от ними можна встелити реально, що фактично дорогу по такому простуванню окупантів: 107 тисяч тіл. Дивимося далі, танки. 852. так. Це звісно, до речі, втрати не виключно не лише на покровському напрямку і не виключно тут, але й загалом на інших спрямуваннях, тому що, ну, наприклад, ті ж самі ББМ, тобто бойові броньовані машини та танки, вони рідше значно рідше використовувалися на покровському напрямку за останній час за ці останні три місяці. Значно більше їх було, наприклад, південніше на корахівському напрямку, але вони всі враховані в загальній статистиці. Втім, ми говоримо ну, якось маємо ж підсумувати загальну історію, підбити підсумок. Все Вівши докупи, отже, танки 852, бойові броньовані машини 1813, ствольна артилерія, 4452 одиниці, що просто є немислимо великою. Кількістю великим показником до речі. Останнім часом почала скорочуватися кількість російської артилерії. Не знаю, з чим це пов'язано. Хоча, от від хлопців, не почую, що зменшилася інтенсивність ворожого артилерійського обстрілів або вогню їхнього. Ні, навряд чи це все так сталося, але чомусь ну насправді зведення Генерального штабу стало значно менше цифр знищеної ворожої стволки. РСЗВ 88 ППО засоби 125, автотранспорт, 5875, тисяч один. Они автотранспорту, що є ознакою вибиття їхньої логістики, і спецтехніка 810 одиниць. До речі, подейкують, що одна із інженерних бригад Росіян, яка облаштовувала ось ці незліченні понтонні переправи через річку Сейму Курській області, вже настільки стисала свій бойовий потенціал, що вона просто не здатна далі продовжувати там тримати оборону і виводити або заводити навпаки свої війська через Сейм у Глушківському районі Курської області. Ну до неї ще ми до Курської області. Підійдемо, отже, ось такий підсумок трьох місяців літніх від Олександра Коваленка. Це міг будь-хто нарахувати це можна просто сісти з калькулятором, все це засумувати докупи і реально об'єктивно подивитися на стан справ: 21 кілометр величезні втрати. Ось це те, що відбулося. Це не катастрофа, це не критичні ситуації, це бойові дії, в межах яких. Окупанта дуже багато, і його треба знищувати, але за рахунок того, що його дуже багато, він буде мати безсумнівно певні успіхи. Е, ну і це при тому, що ці певні успіхи вже зараз почали. Дещо знівельовуватися на покровському напрямку наразі можемо говорити про справді досягнення е, хорошої стабілізації відносно хорошої стабілізації на е, Селидівському напрямку, тобто в межах на, на, населеного пункту селидового боїв не ведуться. Вони ведуться на підступах. Зокрема, зараз дуже е, гарно гальмуються росіяни у Михайлівці на підступах до Селидового. Саме Селидове російським групам заходити не вдається, і це насправді що чудові новини. Росіяни при цьому використовують геть-чудернацькі способи, як блокувати наші війська. Уявіть собі. Вже зараз дійшло, що між Селидовим та Михайлівкою росіяни блокують наші війська, адже бояться очевидь наших контратак. Вони блокують їх. Ну, Якщо не помиляються, от у цій точці приблизно блокуючи мости та переправи, не даючи нашій техніці просуватися, вони бояться наших контратак контрвідповідей. Один із таких епізодів зафіксували аеророзвідники бригади Карадах, це бригада національної гвардії. Власне, що ми бачимо, як росіяни закинули свою МТЛБ. Це, це бронь легкоброньована техніка. Вони, вона горіла внаслідок там влучання, вона була з боєкомплектом. З якою метою це все сталося, невідомо, чому вони ось так її закинули. Ну і наш танк бригади Карадах змушений був просто пробивати діру, знищуючи впритул, фактично, що це МТЛБ, для того, таранячи його, відбуксировуючи його таким чином, для того, щоб розчистити собі шлях і мати можливість подальшого просування, тому що росіяни реально фізично просто блокують усі всі дороги, автошляхи для того, щоб наша техніка рухалася. Це між селидовим та Михайлівкою відбувається в декількох епізодах. Це і МТЛБ вже використовувалася за словами наших бійців, і навіть е один танк, який вони просто робочий, справний танк. Взяли забарикадували, так би мовити для того, щоб наша техніка не проїжджала. Ось таке не зараз становище на селедівському напрямку, і це направду, друзі, вселяє неабияку віру і надію в те, що цей напрямок може стабілізуватися, зокрема у районі населеного пункту Селидове. Тут у них точно немає ніяким чином легкої прогулянки, і втрати окупантів тут будуть тільки множитися та ставати все більшими та більшими однак при цьому не зменшуються, на жаль ризики. Руху росіян двома берегами річки Вовчої ось в таких масштабах або в таких спрямуваннях, радше що на Покровському напрямку. Зараз вирішальні бої, фактично, що за цей напрямок дещо. Східніше сели до тривають у населеному пункті Галицинівка. Е, я все ж таки маю певний скептицизм з приводу того, чи вдасться нам отримати цю велику ділянку території, е, адже захід з Галицинівки у тил для Невельського для нашого базового населеного пункту на цьому напрямку. Ось тут Невельська розташовується буде означати крах для гарнізону Невельського. і потрібно буде виходити як і бійцям тут, так і іншим підрозділом суміжним до оборонців Невельського. Зрештою, втрата я одразу, одразу хочу просто закликати, щоб всі зрозуміли втрата ось цієї ділянки. Вона цілком імовірна. Вона цілком ще раз потуся, ймовірно, включно із Красногорівкою, з Невельським, в найближчій перспективі. Хоча зараз навіть попри це все в Галициніці все рівно вдається стримувати окупанта, але ця стабільність може бути доволі таки хиткою історією, тому що надто малий, скажімо так, кілометраж ось цієї клешні, яка зараз затискає наші наші війська тут з Галицинівки до Красногорівки, фактично що 8 кілометрів. З Галицинівки до Зоряного 7,7 кілометрів. Тут взагалі по прямій 7 кілометрів рівно. Тобто, це дуже мала дистанція, яку залишають як такі вузьке горло пляшки для наших бійців, аби вони виходили. А це реально мішковина. Це ситуація із потенційним мішком, про що я вже розповідав неодноразово. от Такий мішок формують тут росіяни для наших військ. Але поки що, ну дякувати Богу, вони неспроможні це зробити. І це так само, до речі, хороша ознака того, ця їхня неспроможність підтримувати А темп, Б, що бояться наших контратак, В не можуть добити. Здавалося, вже майже вирішений факт: ось ці сім кілометрів замкнути. Це так само показує, що російські ресурси все ж таки дякувати Богу, та й виснажуються. При цьому. Велику кількість ресурсів вони останнім часом перекинули на Вогледарський фронт і тут продовжують свої спроби просувань. Як ви бачите, за на останній час зміни на мапі Діпстейт на жаль не втішно виглядають у сенсі російських просувань і окупації причистівки рухів поблизу водяного північніше. Північно східніше вугледара з метою чого це все робиться? Окей, добре повторюся коротко. Росіяни хочуть сформувати дві клешні з району причистівки. Вийти до на Новоукраїнку, з району водяного вийти на Богоявленку. З метою чого щоб зробити дуже вкрай вузьке горло пляшки усі для наших військ, які тут змушені будуть або виходити. Так званим коридором, ну або постачати цим коридором війська у Вугледарі, що буде вкрай затратно, вкрай виснажливо і вкрай. З великими втратами, тому що ця ділянка просто з обох боків буде прострілюватися росіянами і знову українки, і з богоявленки тут безсумнівно будуть саме ось такі дії, і це їхня така глобальна візія того, що вони тут хочуть реалізувати на вугледарському напрямку. Більше інформації додаткової немає, просто потрібно наразі все ще. Спостерігати ситуація тут вкрай складна, і ворог продовжує шалено тиснути саме на ось цих флангах. При цьому масштабовуючи тиски на всьому корахівському напрямку, це все взаємопов'язані. Зрештою речі, ось тут на корахівському напрямку, в бік самого Корахового, де тримає оборону 46-та бригада, в бік траси, що сполучає Мар'їнку та Вогодар. Ось так приблизно ця траса пролягає. Вона вже переперерізана, фактично що окупантами, тому що вони сюди дісталися своїми штурмами на позиції 79-ї бригади, але повноцінно реалізувати вихід в тил вугледару. Вони не таки, спроможні і при цьому втрачають гігантську кількість техніки. Зокрема, один із останніх штурмів, який демонструє наша таврійська 79-та бригада, Миколаївська бригада ДШВ, 21 одиниця броньованої техніки. 21, друзі. Одиниця штурмувала позиції 79-ки на корахівському напрямку, 4 танки та 17 різноманітних Манітних броньованих машин, БМП, БТР, просто бойові броньовані машини вщент набиті піхотою в підсумку втрати окупантів, не такі видатні, як от звучить сам факт: 21 одиниці. Техніки знищено або уражено було три танки, три бронемашини. Решта техніки утекла. Тобто, з 21 6 одиниць було або ж уражено, або ж знищено. А 15 все ж таки втекли із поля бою, отримавши серйозний опір від. Наших наші евпішників і наших артилеристів 79 ї бригади втрати у піхоті складають 15 окупантів двохсотими, 9 окупантів трьохсотими. Тобто такий, ну то мрячий взвод, фактично, що вдалося ліквідувати у ході цієї атаки. І до речі, кадри цієї ліквідації можете повне відео, зрештою від 79 ї бригади. Можете знайти у мене на телеграм-каналі, тому що тут показав виключно кадри роботи по техніці, а по живій силі противника по піхоті. Ну Ютуб такі речі банить. Відповідно, у мене на телеграм-сторінці. В описі до цього відео. Ви знайдете посилання на мою телеграм-спільноту. Там, з самого ранку, на вас буде вже очікувати а, ось це смачне відео від 79-ки. Смачних, так би мовити, відео є багато, але. При цьому треба розуміти, що смакота цих відео вона дуже гіркою і важкою ціною дається для наших бійців, тому що це дуже кропітка робота. Ось таким чином відбувати ці ці штурми, не допускаючи росіян на лінію бойового зіткнення, не вступаючи з ними у фізичний контакт, тому що за рахунок того, що їх. До біса багато цей фізичний контакт може завершитися. Ну не дуже м'яко кажучи, добре для наших бійців. І в цьому якраз таки полягає головна задача, наприклад, підрозділів з ударних дронів, тих же fpv не допустити просування техніки. Нехай вона втече, нехай не всю її знищить нехай вона втече, але головне що найправильніший штурм це той, який не відбувся. Ось це головна задача для наших бійців. Паралельно з цим дещо північніше від рубежів 79-ки Ось там де. Верхня стрілочка район населених пунктів Максимілянівка Георгіївка де 46-та аеромобільна бригада тримає оборону. От вони власне і Георгіївка і Максимілянівка Так ось тут вчора з'явилося відео від 46-ки як вони. Розбомблюючи знову ж таки велика увага зараз на дрони. І я сьогодні теж особливий акцент наприкінці відео зроблю на дрони, на ті нові технології, які з'являються в руках наших військ. Дрони розбили просто вщент будівлю із дев'ятьма окупантами. Дев'ятьма і вони всі здалися в полон. Серед них є і командир роти одного із підрозділів десантно-штурмових військ. Один із десантників російських. Ну, от як це все відбувалося, можете тут побачити. Спочатку дрони просто засипали з усіх сторін в будь-які щілини, будь-які дірки залітали, примушуючи окупантів або ж здатися, або ж загинути під цими розвалами, під цими руїнами. Все ж таки, росіяни ухвалили єдиноправильне рішення здаватися дев'ятеро вітак російські. Ські бійців ще раз наголошую, включно із командиром роти одного із десантних підрозділів, були ось таким чином взяті в полон. Тут повний гуманізм демонструється. Тут ніяких кадрів жорстокості, виключно адекватне поводження подальше із полоненими відбувається з боку бійців 46 ї окремої аеромобільної бригади, які продемонстрували на вчора це відео із взяттям дев'ятьох полонених. На Курахівському напрямку. Тобто, загалом, до чого я все це вів, що я хотів сказати, що неймовірно велика зараз інтенсивність бойових зіткнень ось в цій точці, вона не можна говорити, що дещо знітилася зараз північніше. Ось там, де Турецьк, ось тут вона не знітилася, але в Турецьку були проведені певні стабілізаційні дії. Напрямок був відносно. Потужно посилений для того, щоб зараз говорити про е, плюс-мінус, ну не те, щоб виснаження противника тут, е, але досягнення більшої стабільності картинки, покращення ситуації на нашу користь. Зараз головний акцент до ось цієї ділянки. За на останні, ну напевно, е, найближчий час будемо спостерігати саме за нею. Тут точиться боротьба за те, щоб росіяни хочуть, скажімо так, ось так, таким штрихпунтиром. Він дуже умовний. Він дуже такий неправильний. Тут, напевно, Покровськ треба врахувати, Тут напевно треба врахувати Курахове, тут напевно треба врахувати Вогледар. Ось таким чином позрізати лінію фронту, позрізати всі ці виступи для того, щоб вивільнити свої ресурси, які, врешті-решт, можливо, навіть можна було би направити туди, на північ на Курщину для того, щоб уже наші всі ці виступи нівелювати. Тому що зараз по Курщині я вдруге буду сьогодні в. Вдаватися до аналітики оглядачів інформаційного спротиву. Це і той же Коваленко і Костянтин Машовець, які е, кажуть про підрозділи, що зараз вже перебувають на Курщині раніше. Ми чули цифру 30 тисяч військ. Зараз ця цифра поступово зростає е, вже в числі тих підрозділів, що задіяні для відбиття курської операції. Е, зараз є дві. Бригади морської піхоти, 155 та, та 810 -та бригада морпігів російських, одна бригада і один полк десантників, п'ять мотострілецьких підрозділів, типу полк-бригада, окрема штурмова бригада, п'ятнашка. Це інтернаціональний такий собі легіон росіян, складений з різної шушери зібраної зі світу. Ну і Ахмат ахмат, які є, але який все ніяк не зустрічається з нашими військами у прямих боях, тобто дуже велика кількість підрозділів. Як мінімум, ми вже зараз можемо говорити двадцяти ще раз рахувати. дві бригади морської піхоти, одна бригада і один полк десантників, п'ять. П'ять мотострілецьких полків, бригад, п'ятнашка і Ахмат. Одинадцять таких повноцінних загальновійськових підрозділів зараз задіяні до відбиття наших штурмів на курському напрямку, а це а штурми будуть. І навіть можна так сказати загадкове відео напередодні записали бійці 225 го нашого українського штурмового батальйону, який там робить повний рознос на Курщині і вже починають ставати легендарними для російських бійців. Там і маю на увазі легендарними як така собі за 225 ОШБ Вони записали таке відео, яким дають багато інтриги. Мовляв, що штурми на Курщині, як я підозрюю, розумію, ще не припинилися. Отже, подивіться це пряму мову цього відео від 225 ОШБ Окремий штурмовий батальйон. Ми. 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 225-й! 225-й! Окремий! Окремий! Штурмовий! Штурмовий! Батальйон! Батальйон! Ми! Ми! Команда! Команда! Вперед до перемоги! Вперед до перемоги! Слава Україні! Героям! Слава! Мести таке відео! Воно. Де чим чином інтригуюча, воно може мати інформаційно-психологічний, зрештою ефект на росіян, тому що 225-ка зараз воює на Курщині. Вісім ця друга штурмова бригада вчора прозвітувала про свої успіхи на Курщині за місяць. Фактично що операції, що там відбувається, і ці успіхи доволі таки значні. Ми їх можемо бачити на мапі Deep State в тому числі, як я вже і озвучував, очікується все ще подальші такі як там важкі рішення в глушківському районі. Хоча можете сказати, що слухай, чоловіки, ти не вже продаєш цю перемогу а, впродовж тривалого часу. А воно все не відбувається і не відбувається. Я попереджав для тих, хто уважний. Я казав, що тут ситуація дуже схожа до лівобережжя Херсонщини, коли фактично два місяці впродовж двох місяців тривала операція з витіснення російських військ із перепрошення лівобережжя. Це вже мої. Мрії фантазії випереджають час правобережжя Херсонщини два місяці. Там після того, коли почали відпрацьовуватися переправи через Дніпро, два місяці тривало витіснення російських військ. Звідти тут ця операція ніхто не сказав, що вона може бути коротшою. Ні, вона теоретично може бути коротшою, тому що дещо менший масштаб території, менший обсяг території. Ну і гірші обставини в Росіян. Вони вже зараз фактично в ширшому сенсі тут перебувають такі собі кругові обороні, відповідно, але все рівно якийсь час доволі тривалий. Це може бути місяць. Триватиме ще це блокування, перш ніж окупантам доведеться здійснити ось ці незручні кроки з відходу із Глушківського району, який ось тут на мапі, так схематично я окреслив теж. Синьою лінією учора. Ще видання Forbes написало таку цікаву інформацію. Це в контексті продовження російських ресурсів, російських російського особового складу, значення курської операції, передислокації підрозділів. Туди російський Forbes написав ой, перепрошую, не російський Forbes, Forbes, видання Forbes написало про те, що російський наступ нещодавно зазнав найбільш руйнівних втрат за одну добу. Буквально 1 вересня, посилаючись при цьому, вони посилаються на Аналітику оглядача Ендрю Перпетіо, який постійно як осінтер рахує російські ворожі втрати, таке є певний там число таких аналітиків. От Ендрю Перпетіо один із тих. Так, буквально за один день, 1 вересня, як зазначається, росіяни втратили 180 одиниць техніки за добу. 180 одиниць, це найбільше втрати за час війни впродовж одного дня. Ось про що пише видання Forbes. А, і це та стратегія, про яку я вчора говорив. Що вона і багато хто з нею не погоджується, що от росіянам треба задавати максимальний мінус, щоб вони несли ці втрати і не встигали їх відновлюватися. Є думки, що при цьому нам потрібно навпаки, ну ми не можемо просто послуговуватися стратегією тривалої війни. Ми маємо робити якісь асиметричні кроки. Мені здається, що поєднання і асиметричних кроків, і постійного руху в мінус для росіян з цього негативного. Балансу, це буде правильна стратегія, наша яка, яка має реалізовуватися, ну якось так, інших виходів я. Я не бачу. Якщо бачите, ви, друзі, напишіть про це все у коментарях. Готові з вами поспілкуватися, подискутувати. Ну або, врешті, запрошую до себе на телеграм-сторінку, телеграм-спільноту, де ми можемо теж поспілкувати, подискутувати і попереписуватися врешті-решт, одне із одним. Теж такий варіант цілком можливий. Про що би я хотів сказати на сам кінець: це про наші технології. Реально великий респект нашим інженерам, тому що технології розвиваються. Подивіться на це відео, яке було вчора опубліковане в пабліках, і воно показує, як працює наш так званий народом вже названий дрон дракон. Це дрон, з якого просто сиплеться полум'я. Виконання цієї операції 60-та, Окремо механізована інгулецька бригада, дрон дракон, або дрон-терміт. Його називають, не лише 60-ка має його на озброєнні. Ось інші кадри це 42 окрема механізована бригада і їхній підрозділ. Це батальйон здається безпілотних систем Перун. Показує, як це все відбувається в денний час. В нічний час це значно ефектніше, звісно, що відбувається. Що по суті свої насамперед робить ось цей дрон-дракон або дрон-терміт. Він скидає. Термітну таку суміш, заряд термітної суміші, який має дуже високу температуру горіння, він фактично здатен плавати метал. А зважаючи на те, що зеленка, посадки ось деревами, це фактично ну, нині головний рубіж оборони для фронту, як з нашої, так і з їхнього боку, так от таке випалювання позиції противника може бути надзвичайно небезпечним та ефективним проти підрозділів противника. Ну я вже бачив. Як гуманісти кажуть, а що ж тваринки в цій ситуації? Я, звісно, все розумію, але ну але ми воюємо з найбільшою. Тварю, яка прийшла на нашу землю, і їх потрібно випалювати всіма можливими способами. І наші механіки, інженери, конструктори всі ці способи шукають вчора. Видання за економіст також написало про те, що з липня Україна використовує сі зенітні дрони, про які я теж розповідав: дрони, які впіві дрони, що вражають інші російські розвідувальні дрони, які для нас були серйозною проблемою А зараз ми про них не чуємо. Так от економіст написала, що з липня Україна використовує дрони ось такі FPV, які мають в чому їхня фішка вони мають виявляється програмне забезпечення, яке здатне отримувати на дрон напряму дані із радарів протиповітряної оборони та з інших датчиків, наприклад, звукових датчиків щодо щодо польоту е ворожого дрона. У, уявіть собі, до чого ж дійшла технологія дрон, який отримує дані з радару. Е ППОшного радару або з іншого датчику, і таким чином здатним розрахувати курс перехоплення цілі, розрахувати, де і як, яким чином зенітним цим дроном вразити ворожий розвідувальний дрон або ударний дрон, або ще якийсь дрон. Це просто це просто феноменальний рівень технології до чого зараз виходять. Ось такий дрон дракон. Це другий епізод, про який я хотів сказати. Третій епізод, про який я хотів сказати, що Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, який навіть про величезні ротації в уряді залишається в цьому уряді. Він заявив, що вчора буквально Україна через систему Прозоро, тобто на державному рівні, замовила першу партію з 10 тисяч штук. Дронів, що вже е, насичені володіють штучним інтелектом. Тобто, це третій щабель, про що я хотів сказати. Ну і четвертим е, таким епізодом технологічного розвитку саме дронів, е, поділилися е, інженери, механіки, конструктори е, дуже крутезної української фірми, виробника е, е, дикі шершні. Вони показали, як їхня дрономатка, так мовити, королева шершні, великий FP дрон е, оснащений чим, друзі. АК 74 Ось таким автоматичним озброєнням. Власне, перше бойове застосування такого дрону, який з повітря здатен розстрілювати окупантів, несподівано підбиратися і розстрілювати. Продемонстрували розробники диких шершнів. Ще поки що немає ця технологія, це тестування, цей вид дрону із автоматичною стрілецькою зброєю своєї назви. Але от ми чітко можемо побачити «Queen Hornets for Охмадит, тобто за Охмадит. Мстяться шершні, зі своїми розробками, стверджують, що тест був успішним. Відповідно, далі буде. Це не є щось таке е, неймовірно е, таємне, що не можна було показати. От у цьому відео я маю на увазі використання автоматичної зброї. Ні, це не буде підказка росіянам. Повірте, вони теж хотіли би це зробити. Інше питання, що вони не знають, як це зробити. А у нас уже схоже, така технологія дійшла до якогось фінального етапу. Відповідно, технології війни розвиваються дуже стрімко, дуже активно і велика честь, шана і хвала нашим всім інструкторам і інженерам та інструкторам, теж які працюють із такою технікою і придумують її. Реально, ви дуже круті хлопці. І якщо наша стратегія якось може бути більш успішною, то це виключно заради завдяки вам завдяки нашим бійцям, які оперують цією технікою, і завдяки тим золотим людям, котрі на це все донатять. А це друзі, ми і з вами. Ми маємо так підтримувати Збройні Сили. Відповідно, на цій мажорній ноті, або може, дещо навіть трішечки на пафосній ноті, я поставлю крапку. Подякую вам за увагу. Бережіться. На все добре, до нових зустрічі.